можемо жити краще, є на цій землі. Та нам судилось в Україні жити, бо Україна моя – це квітуча країна, це посмішна друзів і рідних моїх, це радість і мир, і навчання спокійне. Ласка Господня для усіх людей! Країну щасливою. Та коли думаєш, що це так особливо, мають, сміються та танцюють діти. Коли в свята, школи та усе місто квітне вишиванками, прапорами та квітами. Коли звідусіль лунає та українська мова, та поруч з тобою стоять доброзичливі люди. Колись ми лишим батьківський поріг і дні дитинства світлі й незабутні. Щоб віднайти між тисячі доріг одну свою, яка веде в майбутнє. Хай нам над нею сяють небеса, і сонце в очі лагідно сміється. Бо світ рятує творчість і краса, бо разом ми торкнемо кожне серце. Майбутнє – це невідомий шлях та непроста доріжка. Я хочу, щоб моє майбутнє було без війни, без материнських сліз, без хвороб. Я хочу, щоб люди були щирішими і добрішими. Я хочу бачити Україну розвиненою державою, якою керують мудрі та небайдужі люди. Україна зможе піднятися з колін та припинити кровопролиття свого народу. Мрії завжди красиві, а я хочу, щоб такою була наша реальність. Thank you.
Вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце, либонь, вже почалось. Не забувайте незабутнє. Воно вже інеєм взялось. Доброго дня, дорогі друзі! Ми раді вітати вас у цьому залі. Учасники сьогоднішнього дійства підготували для вас цікаву та насичену програму, яка, думаю, запам'ятається та залишить своє місце у кожному серці та душі. Ми творимо майбутнє. Яким воно буде, залежить від кожного з нас. Кожен промінчик добра, надісланий комусь, кожна посмішка, кожна добра зроблена справа запам'ятається і залишить свій слід. Я думаю, що кожен з нас уявляє своє майбутнє по-різному. Проте я чітко розумію та впевнена, що усі ми бачимо свій завтрашній день світлим та щасливим. На сході України досі триває неоголошена війна. Десятки, сотні молодих життів щодня гинуть та залишаються скаліченими. Уже 8 героїв нашого краю полягли за нашу з вами свободу, за щасливу реальність сьогодення та майбутнього, за нашу можливість вдихати рідне українське повітря. Давайте хвилиною мовчання вшануємо їх пам'ять. Дякую. Я вчилася любити Україну, коли у лузі зацвіла калина. Я вчилася любити Україну, як зазвучала пісня Соловіна. Я вчилася любити Україну, як чула шепіт стиглого колося. Я вчилася любити Україну, коли пісні звучать з вихову. Моє ім'я Вишиванка, я хрестик на помітний.
бачимо майбутнє, гадаю, що воно могутнє. Це щасливі батьки та їхні діти, навколо нас різнобарні квіти. Це мирне небо над головою, коли почуваю себе вільною і живою. Нас б'ють, ми йдемо далі, минаючи усі печалі. Нам, крім нас, ніхто не допоможе. Почуй наші молитви, Боже. Де ще знайти такі красиві місця? За Україну б'ється серце до кінця. Ми сильні духом і непереможні. Усі разом на все спроможні. З вірою, любов'ю у думках. Пам'ятаймо, що майбутнє у наших руках. Oh,
Вона у нас одна, і все, що в наших силах, дамо її сповна. Бо цим моє майбутнє, і ми його творці, і нас Бог всемогутній веде в своїй руці.
У нас, у мам, є такі красуні, які дуже часто псують мамину косметику, аби стати ще кращими. Одягають мамине плаття, аби бути ще чарівнішими. Взувають мамині туфлі, аби стати такою, як мама. Це, звичайно ж, наші рідні донечки. Ось історія про них. Донечко, я зараз повернусь, веди себе чемно. Get it.
Це жінка, яка мріє про свого коханого та єдиного. У даній композиції він приходить лише у мріях. Тому берегиня звертається до Янгола Небесного, аби дав можливість у земному житті зустріти свого судженого. Des balades sous une neige en forme d'étoile, des érables aux couleurs d'une passion fatale. Je n'oublie rien de rien, je me souviens. Les odeurs d'une forêt qu'un beau lac dévoile, les reflets d'un grand feu sur nos visages pâles, une lumière intense par des nuits. Просить в собі береги.
I'm not afraid to die.
тепер сам рожен терпяй. Гальтера п'яна, мати гошня, любитель ми манцей, тепер сика. Thank you.
Летаю и снова, летаю и снова, и снова.
تباتي إن أنت طلعت من حياتي اخترت أرجع معك أهاتي أصلي ما حرمتش أمل أدوية تاني أنا عيوني علشان الحب صدقوني من لو حبيت تابت عيوني يعني ما أغرمتش مش قلت لي اسكتي هتصرف أديني سكت أديني سكت علقتني سبتني في الهوى وجمالها كل الكلام حليت مش قلت لي اسكتي هتصرف أديني سكت أديني سكت علقتني سبتني في الهوى وجمالها كل الكلام حليت شوف كم مرة غلط يا حبيبي وانا فوت حتى معد مكان الساعة ستة ستة طاهي ستة وتلت طب عارف يا اسمك ايه خلاصة الموضوع اول ما اقول اوكي لازم تقول مسموع عارف يا اسمك ايه خلاصة الموضوع اول ما اقول اوكي اوكي لازم تقول مسموع Gözlerinden okunan aşk tutkusu Her an söylenen söz değil bu Kalbim ilk defa böyle aşk sarhoş Sana aşık oldum
Я бачу тут майбутнє України, між двох морів ця чарівна краса, під ясним небом, колисковим полем простягся край любові і добра. На цих теренах дух мого народу і рідна пісня звідусіль лунає, світанок день весняний починає блакитно-жовтим прапором свободи. Я бачу тут майбутнє Україна, у всій красі ти, панночко моя. Не можу я без тебе в світі жити, не можу, як без матері дитя. Ой, не ходи, ходи, Орисю, на гору, на лиску. Не ходи, ходи, Орисю, а грай на сопілиці. Ой, гой, дріці, дріці, ой, гой, дріці, дріці. Не ходи на лису гору, а грай на сопілиці. Ой, гой, дріці, дріці, ой, гой, дріці, дріці. Не ходи на лису гору, а грай на сопілиці. Бо на горі, на листі, туман над ярами. Бо на горі, на листі, чорти з відьмаками. Ой, гой, дріці, дріці, ой, гой. Ой, дріці, дріці, там шугає така неча, що гріх і дивитись. Ой, гой, дріці, дріці, ой, гой, дріці, дріці, там шугає така неча, що гріх і дивитись. Чорнороги, круторогі, очі як лещата, жінка в нього чорна жаба, бридка та вусата. Ой, гой, дріці, дріці, ой, гой, дріці, дріці, от такі жінки принцеси в майні молодиці. Ой, гой, дріці, дріці, ой, гой, дріці, дріці, от такі жінки принцеси. Вайні молодиці, чорцуватий та багатий, хоч кльову тіпку, може їй платити златом, да водить до шинку. Ой, гой, дріці, дріці, ой, гой, дріці, дріці, не ходи Орис на гору, а чекай на бриниця. Ой, гой, дріці, дріці, ой, гой, дріці, дріці, не ходи Орис на гору, а чекай на бриниця. Бо на горі, на листі, туман над ярами, бо на горі, на листі, чорти з відьмаками. Ой, гой, дріці, дріці, ой, гой, дріці, дріці, там шугає така неча, що гріх і дивитись. Ой, гой, дріці, дріці, ой, гой, дріці, дріці, там шугає така неча, що гріх і дивитись. Чорнороги, круторогі, очі як лещата, жінка в нього чорна жаба, бридка та вусата. Ой, гой, дріці, дріці, ой, гой, дріці, дріці, от такі жінки принцеси в майні молодиці. Ой, гой, дріці, дріці, ой, гой, дріці, дріці, от такі жінки принцеси в майні молодиці. Чорцуватий та багатий, хоч кльову тіпку,
могли платити златом, да водить до шинку. Ой, ой, дрібці, дрібці, ой, ой, дрібці, дрібці, не ходи Орис на гору, а чекай на Дрениця. Ой, ой, дрібці, дрібці, ой, ой, дрібці, дрібці, не ходи Орис на гору, а чекай на Дрениця. Лай, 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 лай. Вибала сама, а я чекаю на тебе, тебе нема. Бачиш ти яка, бачиш яка ти, чи та чекати на тебе, чи та піти. Я чекаю, моя люба, біля добу, а я чекаю, моя люба, біля добу, а я чекаю, моя люба, я чекаю, моя люба, біля добу. А ти пошила собі ціла та клялась, що прийдеш без усіляких викрутась. Бачиш ти яка, бачиш яка ти, чи та чекати на тебе, чи та піти. Я чекаю, моя люба, біля добу, а я чекаю, моя люба, біля добу, а я чекаю, моя люба, я чекаю, моя люба, біля добу. Я тут-ту-ту-ту-ту біля дві доби, вже на горі не один, а два доби. Бачиш ти яку, бачиш яка ти, чи та чекати на тебе, чи та піти. Thank you.
Керівник Наталія Бортман. Thank you.
Частину концертної програми ви вже переглянули. Тільки я, от, стоячи за лаштунками, не можу зрозуміти, чи то вам так вона не подобається, чи вона вам так подобається, що ви так тихо плескаєте. Схиляюсь, що подобається, правда? Я думаю, учасники вам будуть дякувати, тому що це їм дуже важливо чути ваші аплодисменти гарячі. Tell me what is going on, I get the basha. You listen to my cha-cha, and you can't stop moving. I see you grooving all night, big apple dancers. Show me how you move your feet, now let me see. I got you going crazy. My beat is fire, just crunk it louder tonight. Ladies, flappers, come to me. I know I gotta watch your knee. Let's get wild and cha-cha all night long, yeah. Light up the stick, put it on your lips. I love the way you move your hips. Lady classy but sassy, I know that you're dancing for me. Cosita rica, tell me what's it gonna be. I wanna take it home with me. Mamita de mi corazón. And if you feel me, baby, come on, let's just get it on. Ladies, flappers, come to me. I know I gotta watch your lead. Let's go to world and cha-cha all night long, yeah. Everybody in the party do the cha-cha. Money, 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 money. Yes, honey, honey, honey. Hook the Johnny Johnny.
Thank you.
Ми – молодість, майбутнє України. Ми ті, кому довірили життя. Життя своєї власної країни, її надію і віру в майбуття. Ми не підведем свою родину. Крізь гори злості віднайдемо шлях. І з кожного ми створимо людину, достойно жити в вільності в полях. Путівником служитимуть нам мрії, у кращий світ, добробут України. Та незважаючи на злісні перевії, перлину створимо ми з нашої країни. Ми бачимо складні культурні дебрі, моральний стяг давно вже звідти зник. Його ті розтоптали, наче вепрі, кого щоденно чуємо ми крик. Можливо, наш і знизився політ під залишками зламаного строю, та ми є з вами молодості цвіт. І поновивши стрій, ми кличемо до бою. Всі разом ми вірвемося в цей світ, тому що ми вільні. Ми цінуємо свободу понад усе. Свободу слова, свободу помислів, свободу думок, свободу рухів, свободу єства, свободу нашого рідного краю, свободу свого майбутнього. I wanna leave my footprints on the sands of time. No, there was something that meant something that I left behind. When I leave this world, I leave no regrets. Leave something to remember so they won't forget I was here. Активним членом ансамблю сучасного танцю «Калейдоскоп», якому, до речі, сьогодні виповнюється 25 років.
організатором, натхненником, талановитою, творчою людиною, яка є активним волонтером, яка є патріотом своєї держави, своєї справи, яка допомагає молодим людям самореалізуватися, знайти свою професію, знайти самих себе у цьому житті, є Наталія Володимирівна Бортник. Ми вас просимо на сцену! Наталія Володимирівна не очікувала. Я люблю, коли бідкопі сюрпризы, но уже до такой степени, когда ты просто отвечаешь за что-то там, за дисциплину, и потом нужно выходить на сцену. Всем добрый вечер. Я очень рада, что, что сегодня тоже полный зал, что вы не изменяете своим, как это, не по-украински, не по-русски, но своим, то, что вам нравится, как слово вылетело вообще. Я уже забыла, как меня зовут, Наталья Владимировна, кажется. Ага. Что я хочу вам сказать, и просто, когда я сейчас смотрю, и вот многие еще мои коллеги тут сидят и смотрят, что мы еще что-то тут находим не, ну, не совсем досконалым, але я хочу вам сказать, что два роки коллектив, в общем, почав, ну, не с нуля, ну, там, хотя бы с 25, и мусить дойти до 100, до 100%. Поэтому я перед вами всеми преклоняюсь. Вот. Извините, что я старею, что я не могу с вами продолжать работать, но Яну Васильевну я заставила работать, она как бы очень долго упиралась, но с помощью Олега Владимировича, который, ну, дал ей посыл такой, разрешил ей работать, потому что, ну, вы знаете, что я говорю все как есть, что у нас не очень просто прийти на работу, даже если ты что-то умеешь делать, нужно, чтобы ты был, ну, каким-то знакомым. У нас все знакомые, но на работу устроиться мы не очень можем. Вот. Поэтому спасибо, что это случилось, и калейдоскоп не умер. Что вот эти костюмы, вот это все. Я хочу вам сказать, что закрывать, вот сегодня там всякие у нас происходят разные вещи, очень легко все подчеркнуть, очень легко сказать, нету денег и так далее. Но те люди, которые отвечают вот так, чтобы было все на сцене, они не очень много сделали для этого коллектива. Я вам могу сказать за 25 лет. Поэтому, прежде чем что-то зачеркнуть, вы очень долго подумайте. Потому что вот эти люди, которые сейчас вы увидите, сколько участвовало на сцене, и им здесь нравится, они сюда приходят, они получают здесь удовольствие. Это не то, что говорят, что там, я когда своих ругаю, говорю, все, будешь гонять собак в парке. Вот. Не типа выгоню тебя, но я знаю, что если я его оттуда выгоню, то это будет плохо. Маме, папе, которые сейчас все заняты. И я все время люблю говорить, когда детям... Дети, придут ваши родители на контрольный урок? Я очень люблю отчитываться. Они говорят, не, вы не пройдут. А чего? А вон и в интернете. Так им некогда. И эти дети, которые сюда приходят, которые просто, ну, отдаются каждый вечер. Вот эти взрослые отпрашиваются с работы. Находят какие-то там... почему они нюанс называются? Потому что я им говорю, вы нюанс, понимаете? Не беременная, так муж ревнивый. Ни там еще то начальник плохой. Ну, никак невозможно с ними. Вот. И они здесь. И сегодня над ними тоже нависла угроза. Поэтому я думаю, что хватит здравого смысла. Ребята, не переводим все на деньги. Не переводим. Мы сегодня говорим о будущем. То давайте чуть-чуть заглянем на 5 лет. Может быть, уже это все, вот это страшное, что у нас здесь, может быть, оно закончится. И тогда мы, назад. А никого на сцене нет. Надо все начинать сначала. А сегодня у нас 30 человек, моих коллег, от Парижа до Турции, от Москвы до Львова, Киев, Ровно, везде наши ребята, никто нас не позорит. Вон София сегодня какой-то там постановщик, я еще даже не могу выговорить этого, в Таиланде и так далее. Вы понимаете? А просто они вот здесь, на этой сцене воспитались. Поэтому давайте все вместе делаем на своей работе все классно и не даем ничего разрушать. То, что хорошее, это очень легко, просто поддерживаем. Спасибо за поздравления. Сегодня действительно 25 лет, правда. И я была против, чтобы концерт был посвящен 25-летию. Почему? Никакого праздника, никаких украшений, никаких фейерверков. Потому что сегодня самое главное – это война. Это наши ребята, которые там
очень плохо. Кто читает, кто этим интересуется, вы все знаете. Но не будем о грустном, потому что мы надеемся, что вот-вот, каждый день молимся, чтобы это все закончилось. Спасибо зрителям, спасибо ребятам. Я перед вами преклоняюсь, перед вами вот этими 9 номеров, 10 номеров, один номер на переодевание. Надо! Есть! И поехали! Всем дуже дякую, до новых встреч! Это мой и не мой калейдоскоп. Ми вам від усієї душі хочемо подякувати за добру справу. Спільними зусиллями сьогодні зібрано 6299 гривень та 2 долари. Дякуємо вам велике! Усі кошти ми віддамо, мабуть, мамі Тараса, якщо вона присутня у цьому залі. Ще раз вам дякуємо. Поаплодуйте собі. На жаль, все хороше коли-небудь закінчується. І наша програма підійшла до завершення. У ній взяли участь народний аматорський ансамбль танцю «Нюанс». Студія східного танцю «Подих Сходу». Та нам єдине сонце світить, єднає нас одна. Студія танцю «Жасмин». Єднає нас одна земля. Ансамбль сучасного танцю «Калейдоскоп». Україна, о-о-о, наша Україна. І нема в минуле більше вороття. Підготовча група «Калейдоскопу» «Надія». Шоколад! І всі печалі ми подолаєм, знаю я. Нам усміхнуться сині далі, бо є у нас одна земля. Театр танцю «Радик», керівник Наталія Бортник. Бо є у нас одна земля. Група «Калейдоскопу» «Пластилін». І нема в минуле більше вороття. Організатор, постановник, режисер, натхненник, керівник, хореограф заходу Яна Гузка. Ваших долонь, за те, що ви є, за наше майбутнє. Давайте будемо творити його всі разом. Ми твої діти, ми різні всі.